Дорожній фонд передбачає, що 5% коштів буде спрямовано саме на забезпечення безпеки руху на автошляхах. Вперше за багато років ми маємо захищену статтю фінансування з бюджету на безпеку. Ми очікуємо, що в 2018 році ми спрямуємо 1,6 мільярда гривень, в 2019 році 2,5 мільярда, в 2020 щонайменше 3,5 мільярда гривень. Ми можемо і повинні до 2020 року мінімум на 50% скоротити смертність на українських автошляхах. Яку внутрішню систему, яка, можливо, не зовсім цікава громадянам, але це є інститут, який повинен забезпечити функціонування цього складного механізму на всіх шляхах України. Ми пропонуємо створити координаційний орган з дорожньої безпеки і просимо, щоб головування в ньому обійняв прем'єр-міністр України. Наприклад, ми можемо звати цей орган координаційною радою. Цей орган координуватиме міністерство зусилля не лише Міністерства інфраструктури, але й Міністерства внутрішніх справ, Нацполіції, Міністерства охорони здоров'я, швидка допомога, Міністерства освіти, навчання та інші речі, а також Укравтодору, Укртрансбезпеки та інших місцевих органів державної влади, які залучені до створення належної європейської системи безпеки на автошляхах. Нам потрібна єдина і збалансована державна політика. Тільки скоординовані дії дадуть нам системний результат. А результат у цьому – це врятовані життя громадян. Ми їх губимо зараз так само, як і на війні. Процес відновлення автошляхів має відбуватися паралельно з розбудовою дорожньої інфраструктури. Ми повинні сконцентрувати свої зусилля на всій Україні. Тут немає різниці між шляхами міждержавного, національного значення і регіональними. Але водночас я дуже прошу всіх громадян України дотримуватися швидкості. Не йти на зустріч своєму его чи легковажності, коли ви купуєте фальшиві защіпки для пасків безпеки за 3 гривні на будь-якій заправці, а цим вбиваєте себе, вбиваєте учасників ДТП і призводите до жахливих наслідків, просто зекономивши. І, до речі, хотів теж нагадати, що в нас всі вважають, що тільки водій може не прищіпатися. Про заднє сидіння ніхто навіть не говорить. Насправді, нормальна практика – пасажир на задньому сидінні автомобіля обов'язково прищепнути. І я впевнений, що саме в цій синергії, коли кожен громадянин, автомобіліст, пішоход дотримується своїх правил, влада своїх, ми будемо мати ту синергію, яка дасть Україні нову якість життя.